З новорічними святами у добру годину, хай прийде вітання з нами у вашу родину. Ой, жах, прийде. Так. І кожен, хто візьме дарунок, повинен піти в свою палатку. Я не їхала. Ставить, а з такими оборонцями, як ви, гадаю, мир нас скоро буде. Да. Так що Миколай про вас пам'ятає і ніколи не забуде. Хотів вам побажати щастя, здоров'я, многих літ. Хотів сказати, що я, святий Миколай, завжди з вами. Підтримую вас і вирігаю. Щастя, здоров'я вам щиро бажаю. І пам'ятайте, що на добрі діла я вас всіх благословляю.